У сумській спеціальній школі навчаються 110 дітей, серед них – Денис. Крім малювання, хлопець захоплюється театром. Для виставки зобразив тих персонажів, яких грав на сцені сам. Я тут малював різні персонажі, Дон Кіхот, Суртан, Алиса в країні чудес та Дюймовочка. З одних персонажів я грав в Дон Кіхоті Санчо Пансе. В Суртані так і був я Суртаном, а в інших я не пам'ятаю. Ці роботи діти виготовили на уроках трудового навчання, образотворчого мистецтва та у вільний від уроків час. Ви можете побачити роботи з образотворчого мистецтва, присвячені театральній тематиці. Тут їх багато, і розпис, і акварель, гуаш, різьблення по дереву, конструювання із різних елементів, шиття. Співпраця бібліотеки і школи триває 5 років. Нещодавно бібліотекарі подарували учням гравер для різьблення по дереву. Ми провели, показали, які в нас відділи працюють. Їм дуже сподобався відділ мистецтв, тому що там були різні виставки проводяться. І я так дізналася, що це дітки творчі, і вони самі займаються, виготовляють роботи. Я запропонувала їм в нашому відділі документів з економічних технічних наук проводити такі виставки. Якщо дозволить епідситуація в місті, 26 березня діти прийдуть до бібліотеки з виставою «Де квітне сакура». Виставку ж їхніх робіт можна буде переглянути до 5 квітня.